Ми вітаємо вас з нашого коту містечка. Я та наші киці запрошуємо вас разом з нами відсвяткувати котячий, мур котячий, вірніше, Новий рік, який відбудеться 28 грудня о 12-й годині початок на території зоопарку в адміністративному корпусі. Там будуть цікаві ігри за участю наших артистів з театру «Маска-мра» та наших волонтерів. А потім ми підготуємо для вас урочистий прийом в котячому містечку з роздаванням подарунків. Да? Глянь, ти бачиш, які будуть те хрум, такі смачні. Приходьте, будь ласка, тут буде весело, коти вам завжди раді. Будь-який день приходьте також.